55 сучасних німецько-французьких вертольотів Нацгвардії, танки, БМП, самохідні артустановки, зенітно-ракетні комплекси Збройним силам. В умовах воєнного стану армія і поліція укріплюють свої позиції. На церемонії передачі військової техніки був президент. Він підкреслив, створення системи повітряної безпеки нині задача номер один. 11 тонн злітної ваги, можливість перевозити одночасно 24 рятівники або пасажири. Про поповнення для Нацгвардії французько-німецькими вертольотами Airbus з урядами-партнерами домовлялися рік. Сьогодні крилаті машини стануть на захист цілісності України. За словами президента, гелікоптери здатні долати більш ніж 1000 кілометрів, забезпечувати рятівні роботи і патрулювати Азово-Чорноморський басейн. В першу чергу вони будуть спрямовані для забезпечення рятівних робіт, в тому числі в гірській місцевості, в тому числі і в Азово-Чорноморському басейні, де ми, на жаль, маємо бути готовими до будь-яких інцидентів, для авіаційної розвідки. Але в першу чергу завдання – боронити кордон, рятувати людей. Найбільш актуальна задача, підкреслив президент, створити надійну систему повітряного захисту. Поповнюють технікою і збройні сили. Сьогодні на Житомирщині президент передав армії сертифікати на більш ніж 200 одиниць відремонтованої і модернізованої техніки. Танки, БМП, броньовані машини розмінування, самохідні артустановки, зенітно-ракетні комплекси, літаки та безпілотники. Загалом лише протягом поточного року Збройним силам України передали близько 3300 одиниць озброєння та військової техніки. Близько 2000 одиниць стрілецької зброї. 840 засобів розвідки та спостереження, більше 500 одиниць техніки криптографічного захисту інформації, ракети та боєприпаси. В найближчій перспективі Збройні сили отримують такі новітні вироби, як ракетне озброєння «Вільха» та «Нептун», самохідну артилерійську установку «Богдана», ударний розвідувальний комплекс «Сокіл» та високоточний снаряд «Квітник».